День Святого Миколая сьогодні відзначили у Центрі медико-соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Відродження». Діти з особливими потребами дуже чекали цього дня. До свята Миколая їм приготували концерт, подарунки та солодощі. Це стало можливим завдяки підтримці творчих колективів міста та приватних підприємців. Великий внесок зробили і іноземні благодійники. Подаруночки, як завжди, нам готують наші англійські друзі, які постійно опікуються, вже багато, більше 20 років опікуються нашими дітками. Це і з Сполучених Штатів Америки, і з Великої Британії. Дуже багато така потужна команда цих благодійників, які і цукерки, і іграшки, і одяг надають нашим дітям. Центр відродження щодня відвідує близько 200 діток. Дмитру Шумейко – 14. Він попросив у Святого Миколая конструктор Лего. Хлопець вже 9 років отримує допомогу у Центрі відродження. Дмитро обмежений у пересуванні, тому це свято було для нього особливим, зізнається мама Лариса. Ми майже ніде не попадаємо на свята, сюди приїжджаємо і вони стараються кожний праздник зробити свято, зробити діткам подаруночки приємне. Створили казковий настрій усім присутнім і самі вихованці Центру відродження. Діти співали пісні, танцювали та розповідали гуморески. Для особливих глядачів виступила капела бандуристів обласного філармонійного центру. Сьогодні ми прийшли сюди з почесною місією подарувати радість і тепло нашим діткам в таке велике християнське свято, свято Святого Миколая. До таких діток треба відноситися з більшим трепетом, ніж навіть до всіх інших, тому що вони цього заслуговують якнайбільше. Розважали гостей на святі і вихованці обласного палацу дітей та юнацтва. Вони підготували глядачам два танці, до яких залучили і дітей з обмеженими можливостями. Ми танцюємо два танці. Перший танець – це танець маленьких утят. Буде солістка, теж дівчинка з обмеженими можливостями. Ми репетували цей номер вместе. І другий танець – це танець «Раздолонька». Тоже с девочкой, которая будет петь, а мы будем сопровождать танцем ее выступление. По завершенню святкового концерту дітки отримали цукерки та фрукти.